Ще три реанімобілі з Коломийщини відправилися на передову. Загальна вартість спецавтівок склала понад 65 тисяч євро. Автомобілі обладнані за останнім словом техніки, тому лікарям буде легко на них працювати, каже волонтер Василь Вілінський. Вони повністю обладнані всім устаткуванням, все, що потрібно в медичному автомобілі. Ми ще плюс догрузили перев'язочного матеріалу, всякого такого ліків, що потрібне. Військовий комісар Володимир Шаховець зазначив, що наразі на фронті йдуть інтенсивні бої, тому такі реанімобілі можуть врятувати не одне життя. Іде війна, хлопцям обов'язково потрібні такі автомобілі, як швидка медична допомога. Я хочу подякувати печеніжівській громаді, голові Ігору Васильовичу, всім небайдужим людям, які доклали всі зусилля для придбання таких хороших, подивіться на цей вигляд цих наших автомобілів, я думаю, що вони спасуть не одне життя. Саме завдяки такій акції вже майже 70 автомобілів відправилися на передову, каже керівник районної військової адміністрації Любомир Лужков. Звертаюся до всіх небайдужих не складати руки, як то кажуть, і продовжувати допомагати, тому що щоденно наші Збройні Сили України потребують поповнення транспортними засобами, особливо високопрохідними транспортними, медичними транспортними засобами. Очільник печеніжинської громади Ігор Довірак зазначив, що саме гуманітарія Хілфе України, яку очолює колишній мешканець селища Мирослав Чемориз, з перших днів війни допомагає нашим захисникам. Мирослав Чемориз, він багато долучається до допомоги для перемоги нашої України в цій агресивній війні. Він вже допоміг, його організація допомогла передати понад 20 автомобілів. Власне, ми передаємо з нашої громади вже п'ять автомобілів, сьогодні буде передано 3 медичні автомобілі. Тож німецькі та українські волонтери вже передали на фронт понад 20 автівок. Ще одна вихідними знову поїхала на передову з Печеніжина. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «Раї».